маємо здорову атмосферу філармонії в колективі. Ми єдина філармонія в Україні, яка працює в таких умовах. Надзвичайно складні умови. Ми роздріблені, частина колективів, слава Богу, прийшли вже в приміщення. Ми працюємо, це кіомодористи-вишиванки, це солісти, це вже відремонтована частина приміщень адміністративних. Ми вже там працюємо, вже вони, скажімо так, обжиті, хоч і зі старими меблями, скажімо так. Та ситуація, яка склалася в країні і в світі на рахунок коронавірусу, вона нам не додає оптимізму в тому плані, що за частину приміщення, а ми орендуємо і відшкодовуємо комунальні платежі симфонічному оркестру, і нас там займається основна частина. Ми повинні сплачувати. У нас зараз вже складається така не досить гарна ситуація, тому що рахунки приходять, колективи займаються, концертів немає. Коли вони будуть на даний час, ми можемо тільки прогнозувати, тому що заявки ніби люди хочуть, але всі переживають, чи буде законні підстави на те.